Сипле сніг. Марійка Підгірянка. Сипле, сипле, сипле сніг, мов метелики сріблисті, ті сніжинки білі, чисті, тихо стеляться до ніг. Сипле, сипле, сипле сніг. Сипле, сипле, сипле сніг, тихо, легко і спроквола, покриває все довкола, ні стежок, ані доріг. Сипле, сипле, сипле сніг. Сипле, сипле, сипле сніг. Вже присипав доли, гори, вже весь світ, мов біле море без доріг. Сипле, сипле, сипле сніг.